Цього четверга розпочався новий навчальний рік для студентів та учнів Миколаївщини. В першу чергу це свято школярів. Хтось виходить на фінішну пряму у випускному класі, хтось лише починає шлях до країни знань. Головне, щоб на цьому шляху їх супроводжували небайдужі та професійні педагоги. Друга гімназія була заснована у 40-х роках 19-го століття як трикласне жіноче училище. За більш ніж півтора століття сформувались два потужних умовно окремих навчальних заклади – Миколаївська спеціалізована школа першого ступеню номер 59 з поглибленим вивченням іноземної мови з першого класу і Миколаївська гімназія номер 2. 1 вересня на День знань привітати дітей прийшли батьки та близькі, колишні випускники. Почесними гостями одного з найстаріших навчальних закладів міста були депутати та меценати. У цей святковий день усіх переповнювали позитивні емоції. Ми дуже щасливі сьогодні, батьки, тому що наші діти пішли до першого класу. Ми вітаємо всіх діток з початком навчального року. Ми дуже щасливі, що у нас найкраща вчителька, у нас найкраща школа, і ми бажаємо нашим дітям щастя, головне здоров'я, наснаги, гарного настрою і щасливої дороги. Гімназія посіла друге місце у всеукраїнському конкурсі рейтингу загальноосвітніх навчальних закладів «Школа джерело талантів». І виборола цю перемогу серед 153 учасників. Багата вона і на добрі традиції. Першачків вітають всі класи, дарують їм пам'ятні подарунки. На урочистій лінійці вітали грамотами та подяками учнів і педагогічний колектив. Святкові номери для запрошених готували самі школяри. Звичайно, в цей день найбільше хвилювалися наймолодші учні та їх батьки. Однак попереду цікава та насичена подорож у країну знань з надійними та мудрими наставниками. Любі першокласники! Дорога знань, на яку ви стали вперше, цікава і по-справжньому нескінченна. Та нема чого хвилюватися, бо поруч з вами завжди будуть мудрі вчителі і люблячі тата і мами, які навчать вас шанувати традиції школи, любити рідну землю і цінувати родинне тепло. Усім, хто прийшов сьогодні до школи, я бажаю, щоб цей навчальний рік приніс лише приємні враження. Нарешті відбувся довгоочікуваний момент. Пролунав святковий перший дзвоник. Навчальний рік розпочато. За традицією, першачків за парти повели старшокласники. Нових членів великої шкільної родини годують кашею, яку вони дружно з'їдають в класі і стають однокашниками. Якщо ви доїсте кашу до дна, то станете, як справжні козаки, хто? Однокашники. А тепер хором. Однокашники. Смачного вам, мої любі, стаємо однією родиною, однокашниками. До речі, чимала частка учнів початкової школи продовжують навчання в гімназії, адже шлях до знань – це дорога довжиною у життя. Денис Костенко, Олександр Попов, крапки над «і».